Писанки раніше розписували виключно рослинами, фарбували. І це невід'ємна частина писанкарської справи. От фарбування рослинами, свіжими, сушеними, різними. Як же виглядала наша писанка з Кропивниччини? Наші писанки містять крупні, гарні, цікаві символи жовтого, червоного, іноді синього, зеленого такого кольору, але тло незмінно, переважно чорне. Здебільшого плавні лінії на писанках, хоча наші символи вони рослинно геометризовані здебільшого. Писанка ластівчині хвостики. Виглядає як трикутничок, але називається ластівчині хвостики. Ніхто не знає, чого це воно так. У мене така була версія, що вчора прилетіли ластівки до нас. Можливо, її писали саме тоді, коли прилітали ластівки в цей період просто. І тому вони так називаються. Писанка чобітки. Це тільки в нашій збірці така є, от такий орнамент. На цій писанці справді чобітки, які біжать по колу. Вони біжать проти годинникової стрілки. Тобто це сварга, лівостороння сварга, дуже цікавий символ. І кольори теж поєднання – жовте та чорне. Але щоб пофарбувати писанку в жовтий та чорний колір, має бути ще проміжна барва – червона. Це можуть бути березові сережки для жовтого кольору. Червона барва – це або цибулиння, яка воно нагадує червоне, або ж марену красильну можна придбати, зварити корінці марени. Ну а чорний колір – це вже плоди бузини.